Житель села Червоні Хатки Романівської громади, 84-річний Борис Томашевський, у цьому році заготовлятиме менше дров для опалення власної домівки, в якій проживають удвох із дружиною. Каже, дорого, і привезти їх через малу пенсію чоловік не може. Як вам сказати, і у лісничестві дорого, і там дорогі дрова, де купляють. Тільки що і заправка, ви знаєте, скільки зараз стоїть солярка, бензин. Вже нікуди не йду, бо ми з бабою на силу з палками ходимо. Там вже не дровник, ми вже на силу живемо. Пенсіонер розповідає, заготовляти дрова на зиму розпочали навесні. Трохи допоміг син. У дровітню на обійці заклали 7 кубометрів палива. І хоча це поки що наполовину менше, ніж потрібно, звертатися до офіційних продавців дров поки не збираються. Так, потрошки починаємо з весни, збираємо, де є там гілля в ділянці таке, що вони його вже не беруть. Навіть таке не грубе, теж забираємо. Лісництво ви підете за дровами? Ну, я знаю, побачимо по обстановці, як воно буде. Через невтішні прогнози щодо опалювального сезону цієї зими попит на купівлю дров у сусідньому лісгоспі зростає. В цьому році нас більше людей звертається практично кожен день через день, і по декілька покупців придбають дрова. Люди деякі хвилюються, але ми людям всім кажемо, що всім вистачить дров. Це лісопромисловий комплекс лісгоспу. Дрова тут можна замовити вже порубані. Контейнер вміщає в собі 1,5 куба готової продукції. Коштує контейнер з упаковкою 3000. Людина може люба приїхати, виписати у нас на складі, тут розрахуватись автонавантажувачем на їхній транспорт, завантажує і готовий зразу для використання по 30 сантиметрів довжиною. Із лісосіки, де розпочали вирубку старого лісу, дрова будуть дешевшими. На паливну сировину тут заготували до 20 кубів дуба, сосни та берези. Деревина дана заготовлена, стрельована, знаходиться на франкотрелі. Бажаючі можуть приїхати в лісництво і випасти дані дрова і забрати. Кореспонденти Суспільного зателефонували до підприємця із Баранівської громади, який займається доставкою дров. Його телефон знайшли на OLX. Да. Займаєтесь дровами, так? Так. Скільки коштують у вас дрова? Якщо дубових 8 кубічних метрів, 8 метрів. Якщо метрами, ви вважаєте по 1200 метрів. Якщо рубані, то 1300, 100 гривень додаєте. Це у вас уже з доставкою? Це ціна без доставки. Це в Баранівському районі доставка дорога. 1500, ми вас ставимо в чергу. І якщо ви метровками, то будуть скоріше. За 2 неділі можуть вони вже бути у вас. Дорожче, як у лісництві, чи дешевше? Це така сама ціна, як у лісничестві. Просто вам, як ви закажете їх у лісничестві, то для вам треба їх ще зараз вивезти, знайти людей, і заплатити яким людям, хто їх буде вивозити. Ціни на паливні дрова для населення у лісгоспах області цього року у порівнянні з минулим зросли. У різних лісництвах вони коливаються від 600 до 1200 гривень за куб. Порівнянні з минулим роком, якщо дрова тверді цього року, так як я сказав, 800-900 гривень, в минулому році це було 500-600 гривень. Тобто десь 20-30% це пішов ріст ціни. За словами експерта з енергетики Геннадія Рябцева, така вартість альтернативного виду палива не остаточна. Зараз попит на такі енергоносії, як дрова, як торф'яні брикети, як пілети, дуже високий. Цілком зрозуміло, що цим високим попитом користуються, ну, скажімо так, недобросовісні учасники ринку. І іноді ми бачимо, що ціни на кубометр дров вони зростають до там 2000-2500 з доставкою. Хоча обґрунтованою вартістю, якщо йдеться, наприклад, про Житомирську область, може бути 750-850 гривень за кубометр. Тут залежить від того, який вид деревини і де, власне кажучи, купувати цей ресурс. Бажано не відкладати все це на жовтень місяць і закупити дрова зараз. Ірина Остапчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.